дільничних виборчих комісіях присутня опозиція. І пряма участь партій, які є в списку, і через мажоритарників, і в тому числі через жеребкування інших партій. Це перше. Друге. Давайте задумаємося, якщо не мав таку розмову. Оце питання, яке ви поставили, ви б його ніколи не поставили в Вільнюсі, в Празі, в Варшаві, в Софії. Там нема цієї проблеми. Ну нема, правда? Там просто голосують. Тобто ми тоді визнаємо, що ми рогаті, що ми неспроможні, що ми якісь там, не знаю, з минулого тисячоліття з Африки, да, прийшли, бо зараз там в Африці вже такого немає. Тобто треба докласти кожному зусиль, щоб тема фальсифікації зникла взагалі. Що для того треба зробити? Є загальні стандарти культури, відповідальності і так далі. Якщо вони не працюють, тоді вступає правоохоронна система, закон і контроль. Те, що торкається контролю з боку всіх учасників виборчого процесу, це ми зробимо. Але давайте будемо відвертими. Хто входить в комісію? Туди не входить президент, прем'єр чи губернатор, правда? Комісії формуються, а це понад півмільйона людей, ні багато, ні мало. Ми, правда? Ну, в широкому розумінні. Тобто люди, які живуть в селі, в селищі, в мікрорайоні міста, яких усі знають. Бібліотекар, там, пенсіонер, міліціонер, студент. Так же? Тобто ми що вважаємо, що всі вони кончені? Вони всі мерзавці? Да? Я сам не згоден. Друге. Можливо, не всі читали закон про вибори. Я хочу звернути увагу на дві речі, які ставлять серйозний шлагбаум на шляху фальсифікації, яких не було на всіх попередніх виборах. Дві. Перше. Якщо раніше на попередніх виборах можна було взяти бюлетені з однієї дільниці і перенести на іншу, 200-300, і вкинути туди. Поставлений шлагбаум. Яким чином? Раніше в територіальній комісії можна було від руки вписати номер дільниці і перевезти їх туди. Тепер всі виборчі бюлетені друкуються в Києві на поліграф-комбінаті «Україна» присутності опозиції. Жодного зайвого надруковано не буде. Крапка. Друге. Кожен бюлетень, який друкується на всю країну, понад 30 тисяч дільниць, на ньому, на захищеному аркуші паперу, стоїть типографським способом номер дільниці кожної із 32 з лишнім тисяч. Тобто вже не можна буде перенести з однієї на іншу, там інший номер. Третє. Вперше на цих виборах в законі з'явилося, що кожен бюлетень з десятків мільйонів, кожен протокол з десятків тисяч, кожний підпис члена комісії, секретаря, голови комісії, печатки. Все це буде зберігатися, увага, 5 років. Цього не було. Можна було раніше. Люди проголосували, вони щасливі пішли додому випити пива, хто чаю. Комісія взяла той мішочок і повезла в територіальну комісію. По дорозі заїхала так, невзначай, до глави районної адміністрації. Там вивернули в смітник, напхали туди газет, поставили печатку, з главою адміністрації склали новий протокол і сказали, ось так проголосував город-герой Ніколаєв. Тепер не вийде. Що означає 5 років? Додайте жовтень 12-го плюс 5, жовтень 17-го. Це я не до того, що століття Великої Октябрьської, да? А це новий президент. Якщо будуть якісь порушення на конкретній виборчій дільниці, які зафіксують представники, в тому числі Батьківщини, і ви, і спостерігачі, то потім 6 років тюрми без права в місці. От нехай зважують. Передайте це через свої засоби масової інформації кожному члену комісії. Тому що ви, не менше мене, зацікавлені, щоб і ваш голос був врахований, і ніхто його не вкрав. Попередити отого мужика чи оту жіночку, яка йде в комісію, які пропонують гроші. Нехай зважить, отут гроші, а отут 6 років тюрми. От цього раніше не було.
треба врешті-решт поставити крапку і забути тему класифікації. Соромно про це говорити. Тогда какие нарушения могут иметь место системы, не прописанные в том, что вы только что сказали? Ведь в принципе мы можем ситуацию смоделировать, и выборы потом могут быть из высшего количества нарушений признаны недействительными, но для этого должны быть основания. Какие нарушения системы могут иметь место или уже имеют место? Может быть, они носят какой-то новый характер? Я не думаю, що вибори можуть бути визнані недійсними. Вони відбудуться. Насправді, якби я був політтехнологом у Януковича і готував для нього пропозиції, виходячи з його власних інтересів, я б йому сказав: Віктор Федорович, не треба ніяких фальсифікацій. Ми все вже зробили без фальсифікацій. Тому що насправді виборчий процес пішов наперекосяк з самого початку, ви це бачили. Він пішов всупереч інтересам країни ще з моменту прийняття закону в листопаді минулого року. Чому, я поясню. От нинішня Рада обиралася за партійними списками і має такий склад, який має. Уявіть собі, якби закон залишився той, який був. Подумайте, що це означало б? Це означало б, що в новому парламенті у партії регіони та разом з сателітами було, ну нехай 25%, а 75% була в опозиції. Все, влада Януковича закінчилася. Він не проштовхне через Раду жодного закону. Жодного. Він не заветує жодного закону. Уряд буде відправлений в відставку, генпрокурор в відставку, перевибори в будь-якій місцевості, де просто місцева влада виходить з-під контролю, з-під закону. Все, влада закінчилась. Він сидить, а влади вже нема. Були гарантовані дострокові президентські вибори, і все на тому закінчилося. І тому наперсточники навколо Януковича вирішили запропонувати такий новий закон, в якому з'явилася мажоритарна складова, де легше бюджетні кошти вкинути, підтримати сина Азарова, Литвина і багатьох інших, не опозицію ж ви розумієте, да, владу. Де з'явилися так звані самовисуванці. Тобто він начебто незалежний. А до того зайшов в кабінет Льовочкіна, Клюєва чи губернатора, і у пальці в двері вставили, і він записав, що він відео фракції регіонів, а тепер іди самовисуванцем. Більшість там такі. Тобто пішли вже обманні шляхи. Далі. Ну, є цілий ряд громадських і професійних організацій, які моніторять телерадіопростір, ви знаєте. Співвідношення на центральних каналах влади і опозиції 9 до 1. А коли опозиція висвітлюється, тим більше в негативному форматі. Тобто практично там тільки влада. У мене немає шансів попасти на Кисельова. У мене немає шансів попасти на плюси. Ці канали, які покривають всю територію країни, вони фактично контролюються Фірташ. Фірташ, Коломойський і так далі. Тобто це той пул олігархів, які при владі, які дуже уважно її слухають або фінансують виборчі кампанії. Тобто нерівні умови закладені вже зараз. З самого початку виборчої кампанії. Попробуйте розмістити борди в Миколаєві від опозиції в такій кількості, як регіонали. Я бажаю вам успіху. Мої борди, навіть нейтральні, ще до об'єднання громадянської опозиції, їх зривали, замальовували, тиснули на тих, хто їх розміщує, на власників і так далі. Це ж масово. Попробуйте зараз кандидату-мажоритарнику вийти на державний канал, надрукуватися в державному засобі масової інформації, районній газеті. Я бажаю вам успіху. Попробуйте завтра, якщо ви підприємець, оголосити, що ви підтримуєте опозицію. Завтра ФАС, податкова, контрольні органи і так далі. Це масово. Плюс те, що я вже говорив, сотнями мільйонів з державного бюджету йде на підтримку кандидатів від партії регіонів. Масово усюди. В округ по 50, по 100 мільйонів. Все, що не будується, під патронатом кандидата. Да? Риба клює під патронатом партії регіону. Ну і далі. Все те, що там на тих фотоприколах Шрайка. Да? Тобто нерівні умови вже зараз. Пам'ятаєте, свого часу були пропозиції в знак протесту, опозиції
зійти з виборчої дистанції взагалі. Нехай вони обирають, яку хочуть владу, нехай це бачить міжнародна спільнота і так далі. Не пішли на це, я думаю, що правильно зробили. Тому що Білорусі пішли на це і залишилась одна влада. Для суспільства це погано. Якщо в когось є завищені очікування від впливу ззовні, я хочу розчарувати. Проблеми створені Україною, українцями, і ми їх повинні вирішити. А не хтось за нас, німці, поляки чи американці. Вони можуть сказати своє слово. Вони вже більше сказали, ніж передбачає дипломатичний етикет. Вже прямо в лоб. Але нам треба вирішити ці проблеми. Тому вже йде несправедливість виборчого процесу, вже вона закладена. І сам день голосування, він не є визначальним. Але я сподіваюся, що все-таки люди, яким не байдуже доля країни, вони підуть на вибори. Дуже хотів би, щоб молодь пішла на вибори. Тому що коли дідусі і бабусі обирають майбутнє країни, то тоді стає трошки сумно, що молодь від того відсторонена. Молодь, яка рухоміша, яка знає світ, яка бачить, як можна жити по-іншому, а не просто, щоб домінувала ностальгія за Радянським Союзом, коли все було у всіх однаково і справедливо. Толя Степанович, телекомпанія.